Директору обласної дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву Сергію Шемосюку є чим пишатися. Буквально вчора його заклад визнали третім серед усіх спортивних шкіл держави за підсумком всеукраїнського огляду конкурсу. Для нас це дуже-дуже висока позиція. Ми взагалі сьогодні є єдиною школою на Україні, яка має вищу категорію вже два терміни. І будемо претендувати і на третій. З чотирьох видів спорту ми маємо вищу категорію. Серед вихованців спортшколи – члени збірних України з баскетболу та пляжного волейболу різного віку, призери та чемпіони європейських та світових турнірів з командних ігрових видів спорту, а також легкої атлетики та тенісу. Сьогодні в Оздюшор нова перевірка. До закладу завітали представники обласного управління молоді та спорту. На вимогу профільного міністерства вони проводять повну інвентаризацію спортшкіл Рівненщини, починаючи від діловодства і завершуючи матеріально-технічною базою. Тут наразі планують встановити нове табло, а також для найменших вихованців придбати баскетбольні м'ячі, яких, до слова, не виготовляють в Україні. У дівчат шісткою вони грають, хлопці великі сімкою грають. Наймолодші грають п'ятіркою. А для тренування для маленьких дітей трійки-чотирки взагалі не можна ніде знайти і купити. Ну, будемо їхати десь за кордон зараз, і я думаю, що ми там це придбаємо. Що робити? Спортшкола Олімпійського резерву стала однією з останніх, куди завітали з інвентаризацією. Загалом вже таких закладів на Рівненщині нині працює 38. Матеріально-технічний стан шкіл в управлінні називають здебільшого хорошим. В деяких районах зараз ця керівництво району винайшло можливості покращити цю базу. Ну, по-перше, в місті Рівному дуже хороша база. Зараз дуже хорошу школу зробили в місті Дубно. От ми були, там ще закінчується деякі роботи на два шикарних зали для волейболу, баскетболу, інших ігрових видів спорту. Будівельні роботи зі спорудження нових спорткомплексів тривають у Сарнах та Здолбунові. Втім, радісна ситуація поки не всюди. В Радивилівському там школа перейшла зараз від району до громади, нове керівництво, і вони поки що важко розуміють, що треба вести, як треба вести, як організовувати роботу. Ну і в Володимирці виникла ситуація, що директор звільнився на початку року і фактично 9 місяців не велася ніяка облік роботи школи. Крім того, в області досі немає сучасного стадіону та 50-метрового басейну для проведення змагань серйозного рівня. Роман Сверида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».